Рекордна спека у Франції. Метеорологи оголосили помаранчевий, тобто другий рівень небезпеки через екстремально високі температури. На острові Корсика термометри показують 42 градуси за Цельсієм. На околицях і в самому місті чергують пожежники, щоб запобігти можливим загорянням сухої трави. Синоптики попереджають, похолодання принаймні до п'ятниці чекати не варто. Напередодні на Корсиці зареєстрували рекордно високу нічну температуру. З настанням темряви стовпчик термометра не опускався нижче 30,5 градусів.